З 11 по 15 січня до Одеської поліції надійшло 5 неправдивих повідомлень щодо замінування будівель. Керівник управління протидії кіберзлочинності в Одеській області зазначив, що було заміновано 238 будівель, з них 218 – дошкільних закладів, 10 – відділів поліції та 2 – лікарні. Повідомлення про мінування здійснюється шляхом надсилання електронних листів на відомчі електронні адреси правоохоронних та державних органів влади з використанням електронних поштових сервісів, які забезпечують анонімність користувачів, а саме поштової почти ProtonMail. Водночас метою анонімізації зловмисники використовують також VPN-сервіси та Tor-браузери. Пристрої та адреси, з яких здійснювалися повідомлення, з'ясовуються. Також поліція встановила коло осіб, які, можливо, мають стосунок до цих псевдомінувань.